Горінчівська громада на Хустщині облаштувала житло для 45 вимушених переселенців. Раніше двоповерхова будівля була дільничною лікарнею, проте другий поверх останні 7 років пустував. У жовтні це приміщення стало в пригоді і вже змогло прийняти на проживання 40 людей. У цій кімнаті у нас проживало якби 3 сім'ї. Була того, що були жінки з діточками, і одна жінка, і була жінка з дітьми, і була 3 сім'ї. Жінка, дитина. Вони тут розміщувалися, я їм усе нове видала, подушки, постільне, вони собі все самі застеляли, потім за собою прибирали. Окрім спальних місць, тут облаштували й інші зручності, близькі до домашніх. Серед них ванна кімната, кухня з плитою, парою холодильників та мікрохвильовок, пральна машина та сушка. Окрім того, базовим харчуванням та речами першої необхідності тут теж забезпечать за потреби. Більшість продуктів, по нашим оцінкам, 90% точно продуктів, засобів гігієни, це завозять волонтери, благодійні організації зі складів обласної державної адміністрації, тобто продуктами першочергово необхідним для проживання люди всі забезпечені. Ольга Артемова поруч із виконанням своїх безпосередніх обов'язків, керуючої Центру надання соціальних послуг Горінчівської сільської ради, буде ще й займатися побутом та влаштуванням проживання внутрішньопереміщених осіб. Під ці потреби їй вже навіть обладнали окремий кабінет. Ми їм ще будемо надавати послуги, якщо приїдуть люди, треба їм допомогти, якщо з діточками у школу дати їм влаштувати, в садочок, тут внизу є лікарі на обстеження. І якщо буде необхідна підтримка, можемо залучити і психолога, надавати їм психологічну допомогу, вирішувати їхні соціально-побутові питання, психологічні, інформаційні послуги ми надавали, куди можна звернутися, як поїхати, що в нас тут розміщено, всю необхідну допомогу. Здійснити капітальний ремонт будівлі вдалося завдяки програмі ОВА з облаштування житла для переселенців. Таким чином, поданий Горінчівською громадою проєкт отримав левову частину фінансування. Кошторис даного проєкту становив 3,3 мільйона гривень, з яких майже 3 мільйони гривень – це кошти обласного бюджету і трошки більше 300 тисяч, 10% від вартості проєкту – це кошти місцевого бюджету Горінчівської сільської територіальної громади як співфінансування. Роботи тривали десь півтора-два місяці. Вони просувалися досить швидко, адже були у нас вимоги підготувати об'єкт до вересня місяця, бо багато переселенців жили і в закладах освіти, і в області тривала така кампанія переселення людей, які проживають в закладах освіти, для того, щоб звільнити ці заклади для навчального процесу чи виховного процесу в дошкільних навчальних закладах. І, власне, рамки були вересень місяць, роботи тут у нас тривали серпень і частина вересня. І в рамках робіт було замінено покрівлю даху, замінено вікна, двері, облаштовано санвузли, повністю електромережі змінено. Тут усі побутові умови разом із опаленням живляться електрикою. Голова Горінчівської територіальної громади зізнається, коли розробляли та втілювали в життя проєкт із світлом, проблем не було. Проте за потреби розселення тут людей у громади наявний генератор. Пріоритет для заселення надаватимуть соціально незахищеним верствам населення. Наразі в Горінчівській громаді проживає більше 150 переміщених осіб.